Фізична особа-підприємець. Як швидко перевірити, чи є у вас будь-яка заборгованість по податках, штрафи, пеня, недоїмка, переплата? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Два шляхи. Перший. Завітайте до електронного кабінету, розділ «Стан розрахунків з бюджетом». Тут по кожному податку видно рух ваших розрахунків з бюджетом, видно рух по податкам, що нараховано, де є переплата, де є недоплата. Перегляньте стан розрахунків з бюджетом. Другий варіант – не маєте змоги скористатися електронним кабінетом. Наберіть до контакт-центру Державної податкової служби України. Телефон безкоштовний 0800 501 007. 0800 501 007. Друзі, час від часу перевіряйте. Інколи буває те, що ви не очікуєте. Якщо ви вперше на моєму каналі, завітайте. Багато інформації про Etsy. Скористайтеся моїми книгами. 95 помилок на Etsy та книгою Etsy SEO 2024. Ось ці дві книги допоможуть просувати вам товари на Etsy, стартувати на Etsy. Якщо у вас є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. А я про книги та консультації свої під цим відео також напишу. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!